У Росії розпочався суд над 18 військовими батальйону «Айдар». Про це повідомляють російські пропагандистські медіа. Слухання справи, по суті, почалося у Південному окружному військовому суді. Українців звинувачують в участі у нібито терористичній організації, насильницькому захопленні влади та зміні конституційного ладу так званої ДНР. Суд перекваліфікує усе це на статті російського законодавства.